19 травня 2019 року. Повний місяць у зодіакальному знаку Стрілець. День дуже сприятливий для всіляких розпочинань, від бізнесових до політичних. Можливо, саме прочитавши цей астрологічний прогноз, команда Володимира Зеленського вирішила наполягати саме на цій даті інаугурації. Ставлення більшості людей до астрології дещо подібно до ставлення людей до обіцянок політиків. Вірять, не вірять, але прислухаються. Як би там не було, але вже за 5 років ми зможемо дізнатися, що справдилося більшою мірою – пророцтво Нострадамуса чи передвиборчі обіцянки кандидата у президенти України Володимира Зеленського. Між іншим, у Нострадамуса значно більше пророцтв, ніж передвиборчих обіцянок у Володимира Зеленського. У Всесвіті виникне єдиний монарх, який недовго буде жити у мирі. Володимир Зеленський категорично заперечив можливість створення коаліції з колишніми регіоналами та прихильниками чинного президента. Незабаром заговорить брехлива бестія, що піднялася із глибин на поверхню. Володимир Зеленський пообіцяв ініціювати розслідування правоохоронних органів проти представників нинішньої влади. Довго у Галії триватимуть війни. Повз них пройде шлях монарха Катулона. Володимир Зеленський докладе всіх зусиль для припинення війни на Донбасі. Велика імперія буде перенесена на невеличку площу, яка незабаром збільшиться. Володимир Зеленський обіцяє продовжити роботу у нормандському форматі. Злиденна та бідна республіка буде сплюндрована новим магістром. Володимир Зеленський обіцяє призначати на всі посади нових людей. Від старого керманича народиться дурнувата дитина. Відстала як у знаннях, так і у битвах. Володимир Зеленський пообіцяв продовжувати вести мінський формат перемовин. Тіло без душі більше не буде офіроване. День смерті стане днем народження. Володимир Зеленський пообіцяв піти у відставку у разі, якщо не впорається із виконанням своїх повноважень. Серце, сила, слава змінять царство. З усіх боків насуватимуть вороги. Володимир Зеленський пообіцяв не брати участь у корупційних оборудках. І на цій мажорній ноті ми завершуємо короткий астрологічний огляд передвиборчих обіцянок Володимира Зеленського. Є життя на інших планетах чи нема, науці достеменно невідомо. Так само, як достеменно невідомо, чи буде Володимир Зеленський виконувати свої передвиборчі обіцянки. Але всім нам, мабуть, хотілося б, щоб за 5 років президентства Володимира Зеленського ми вкотре не констатували, що влада і громадяни України, на жаль, продовжують жити на різних планетах.